Дільниця розпочала свою роботу о 8:00. Однією з перших проголосувати тут прийшла Олена Богдан. Те, що дільниця працює на незаконних підставах, жінку не зупинило. Ні, а чого вона може бути незаконна? Ми ж рішили, наша громада, щоб ми залишилися при сільській раді. Ми ж не самі, там, я чи другий, чи там, третій пішов. У нас була громада 29 августа, які рішили, що осталася наша сільська рада. Цю дільницю утворила сільська територіальна виборча комісія села Чаусове-2, яка не припинила своє повноваження з минулих місцевих виборів 2015 року, розповідає Світлана Криворученко, голова незаконно сформованої територіальної виборчої комісії в селі Чаусове-2. Наш склад залишився, але декілька членів по сімейним обставинам відійшли, але більшість у нас є і ми працювали. І печатка в нас знаходилася в сільській раді, зберігалася. І наш склад комісії ніхто не анулював, так сказати. І ми на законних заставах почали працювати в цьому році так, як потрібно. На дільниці виборцям пропонували 2 бюлетені. В першому обирають сільського голову, в іншому – депутатів, які балотуються по округу, розповідає голова цієї виборчої дільниці Тетяна Січкар. На жаль, у нас в зв'язку з тим, що такі вибори – один претендент, інші там, нинішній голова, там ще інші. Один у нас претендент на голову сільської ради. Ну, як говорить Аркадій Олексійович, він у нас генерал, повинен йти впереді народу. В селі працює і легітимна дільниця під номером 480-567. Сюди прийшла проголосувати Олександра Богдан. Не на камеру жінка зізнається, побоюється, що після цього залишиться без зерна, яке має отримати з агрофірми Аркадія Корнацького. Обидві законні, тільки розуму нема. Дільницю під номером 480-567 згідно чинного законодавства України утворила Первомайська міська територіальна виборча комісія. Тут виборці обирають депутатів до обласної та міської рад, а також голову та депутатів Первомайської об'єднаної територіальної громади, куди згідно територіально-адміністративній реформі увійшло і село Чаусове-2. Голова цієї дільниці Наталя Головацька. Те, що в селі паралельно відбуваються ще одні вибори, жінка називає свавіллям підприємства. Аркадія Корнацького. Люди налякані, тому що бояться загубити роботу. І кожен працює на агрофірмі Корнацьких. Якщо вони підуть проти, то вони залишаться без зерна, без зарплати. У підпорядкуванні Первомайської міської територіальної виборчої комісії знаходяться 42 виборчі дільниці, в тому числі і дільниця у селі Чаусове-2 під номером 480-567, говорить член міської ТВК Віктор Вонберг. Це компетенція правоохоронних органів, якщо там діють якісь незаконні формування. Я можу відповідати тільки за законність прийнятого рішення. Печатка сільської територіальної виборчої комісії 2015 року дійсно зберігалася в Чаусянській сільській раді. Чому її передала секретар сільської ради членам незаконної територіальної комісії – невідомо. По яким причинам секретар сільської ради Ілліна Анна Євгенівна її передала секретарю тої комісії ТВК, яка була на 15-й рік зареєстрована, я не знаю. Вона просто мене в усній формі при присутності свідків попередила, що нею була передана ця печать. На що я, звісно, реагував, предупредив, що будуть вами займатися відповідальні органи, і нічого мені більше не залишалося, як поїхати і написати заяву в відділення поліції. Зараз по цьому происшествию, так сказати, наскільки я знаю, відкрилося кримінальне провадження. Кандидат на посаду сільського голови Аркадій Корнацький вважає вибори законними. Куди здаватиме протоколи, комісія не знає. Законним якраз є чергові вибори, які проведені у нас Чаусово-2. А всі остальні так звані перші вибори, вони є незаконними, вони є антиконституційними. Ніякого об'єднання громад і ніякої зміни адміністративно-територіального устрою України не відбулося.
Тому єдині законні вибори відбулися сьогодні у Чалусово-2 Первомайського району Миколаївської області. Поліція Миколаївської області, за словами речниці Тетяни Петрової, поки перевіряє діяльність незаконної комісії. Результати повідомить пізніше. Ольга Руда, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина.